Олег Проценко – новоспечений чемпіон області з веслування на байдарках в одиночному заліку у заїзді на 1000 метрів, і він же чемпіон світу минулого року з веслування на човнах «Дракон». Отже, у світі він відомий завдяки новомодним драгонботам, але все-таки виховали чемпіона чернігівські байдарки. Чемпіон світу з веслування на човнах «Дракон» – ну, це база була закладена з веслування на байдарці. Наш співрозмовник визнає всі проблеми, які їх переживає спорт в області, але водночас треба визнати, що інтерес до веслування поступово відновлюється. Про це свідчать і ці змагання. Більше 100 учасників, ну, близько 100 учасників, можна сказати. А бували такі роки, що не було і 50, тому що всі знають, що у нас при попередньому керівництві хотіли цю базу забрати і побудувати тут, як кажуть, три приватні будинки. Ми ще якби працюємо з тими кадрами, які вже себе майстрами стали вже давно. Так, зараз на чемпіонаті області з веслування виступають навіть ветерани з веслування. Зараз ми відбираємо команду на юніорський чемпіонат в Ковель, їдемо. Чемпіонат тривав 2 дні. У перший відбувалися одиночні заїзди, у другий – заїзди на човнах двійках і четвірках. Переможниця на 2 дистанціях – 200 і 500 метрів. Цьогорічна випускниця школи Анастасія Ємець каже, що заняття з веслування не заважали вчитися, а навпаки, допомагали відпочити і додавали сил. Тетяна отримала срібну медаль в школі. В 17-й школе училась. Учиться это не мешает, получается? Да, совмещала. Нет, это наоборот полезно и очень как раз разрядка такая после занятий, когда ты после школы приходишь и такой вот отсидел, вот отучил все, знаете, и приходишь в зал и разминаешься, вот тренируешься, и вот, знаете, уже другие силы появляются. На Чернігівщині з усіх областей найбільше водойм, але школа веслування є тільки в Чернігові, їх тут 3. Це прикро і нелогічно. У деяких інших областях веслування займаються і в районних центрах. Миколаївська, Одеська, Дніпропетровська, там по райцентрам багато де є веслування. І в Київській області це є. У нас так дуже слабенько розвите веслування. Хоча Україна в цьому виді спорту дуже багато досягла. У світі популярно, саме популярне в Німеччині та в Канаді. В Канаді практично в кожному селі є канал чи озеро, і в якому є лодка «Дракон», і всі після роботи збираються. Отже, чернігівські тренери з веслування, а у них є досвід виховання чемпіонів, як ми бачимо, збирають для безкоштовних занять з веслування дітей шкільного віку. Попереду літо, і це особливо актуально. Заразом веслування – це і відпочинок на свіжому повітрі, і фізичне загартування.